Хлібом-сіллю прямо на кордоні двох держав зустріла делегацію сусідньої Румунії. Україно-румунський день добросусідства на території нашої країни проходить вже не вперше. Представників румунських повітів Марамуреш та Сатомаре першими привітало керівництво області та району. Такі зустрічі виливаються в те, що ми підписуємо, як правило, договір на співпрацю на наступний рік. І в рамках цієї співпраці ми плануємо вже подавати спільні проекти по транскордонному співробітництву. Тобто на сьогодні це буде досить знакова зустріч. Ми плануємо підписати угоду між двома краями з румунського боку і Закарпаттям для того, щоб можна було участвувати в програмі європейської технічної допомоги в рамках грантового проєкту на 2014-2020 роки. Безпосередньо святкові заходи стартували на території Нижньоапшинської школи. Тут на гостей чекав справжній ярмарок. Народні умільці хизували своїми виробами, а місцеві господарі – особливими стравами та напоями. Свою продукцію представив кожен район Закарпаття. Маю велику честь вже втретє бути у вас, і такі зустрічі вже стали гарною традицією, оскільки нас об'єднують наші традиції та культура. Наша співпраця дійсно унікальна. Мир, який існує між нами, це не лише завдяки нашим країнам, а насамперед людям. Закарпатські та румунські творчі колективи на сцені виступали по черзі. За словами присутніх, схожість звичаїв прикордонних регіонів двох країн очевидна. А такі дні добросусідства – чергова можливість зустрітись, поспілкуватись та поділитись частинкою своєї культури. Багато хто з нас має родичів в Румунії. Ми дуже раді, що у нас є така можливість тепер побувати в Румунії, узнати їхні культури, порівняти з нашою культурою. Дуже приємно. І, знаєте, вони дуже раді, що на Україні тепер зустрічають своїх рідних, своїх близьких, які далі восприяють на їхню румунську культуру. За словами представників влади, такі зустрічі, як правило, переростають у міцну дружбу, а згодом у тісну співпрацю у різних сферах життя. День добросусідства, ви знаєте, один раз в рік відбувається. Один рік на румунській стороні, один рік приймає наша українська сторона. Два роки тому назад було в Білій церкві, зараз Тячівщина приймає, Нижня Апша, наших гостей з Румунії. Ну, перше – це контакти людей. І от при таких зустрічах десь з'являється можливість більш тісної співпраці. З сусідами треба жити в мирі, дружбі. Кожен має показати себе, культуру, мистецтво, гостеприємність. Думаю, що це дуже важливі складові добросусідства. Після дружніх привітань та побажань зустрічатись в такому форматі і в подальшому сторони підписали меморандум про співробітництво. Тісно співпрацювати запланували й два прикордонні села – Хижа з українського боку та Вадуїзеї з румунського. Наше село знаходиться прямо на границі із селом Тарна-Мари. Колись наше село називалося Тарна-Міка. Просто радянські часи його розділили на дві частини. І зараз плануємо відкрити перехід, який у даний час тимчасово призупинений. На думку як організаторів заходу із Закарпаття, так і гостей з румунських повітів, нинішній день добросусідства можна по праву назвати справжнім родинним святом. Адже люди, які тривалий час мали спільну історію, свято бережуть свої традиції та культуру, в майбутньому будуть всіляко сприяти і економічному розвитку обох держав.